Начальниця відділу ювенальної превенції поліції області Людмила Кузніцова п'ятикласникам розповідає про мету свого візиту. Сьогодні у мене такий виїзний прийом. Називається цей захід «Почуємо кожного». Вислухавши поліцейську, школярки Яна Полішенко та Катерина Семко кажуть, такого у школі раніше не було. Це корисно і це цікаво, тому що ми в дальшому житті маємо знати, як себе поводити. Не потрібно боятися дзвонити в поліцію. І потрібно розказувати, якщо вони погрожують, потрібно розказати комусь. Ініціаторкою проєкту «Почуємо кожного» стала начальниця профільного відділу поліції області Людмила Кузніцова. Каже, хоче не лише допомагати підліткам у вирішенні їхніх проблем, а й навчити довіряти правоохоронцям. Це просто має бути спілкування, аби дитина змогла якісь побороти в собі страх, по-перше, спілкування з поліцейським, що воно може бути просто так, не обов'язково, що ти вже в чомусь винен, чи тебе в чомусь підозрюють, да? Це просто можна прийти і поговорити з поліцейським на будь-які теми. І, звичайно, я хочу чути їхні переживання, що їх турбує на сьогоднішній день і чим я можу їм допомогти. В рамках проєкту кожен охочий школяр може поділитися власними переживаннями, розповісти про проблеми в родині, у стосунках із однолітками. Конфіденційну бесіду з школярами проводять поліцейські разом із психологами. Людмила Кузніцова каже, діти хочуть бути почутими. Діти мають про що поговорити з поліцейським, особливо підлітки, особливо такого віку з 14 до 16 років. І їм є про що сказати, вони відчувають, я вже бачу, що вони відчувають ту підтримку, їм це важливо, що на них звертають увагу саме поліцейські. Яна Тупчі навчається в 9 класі Немирівської школи-гімназії. Каже, для багатьох цей проєкт стане у нагоді. Мене дуже зацікавило це, і я думаю, що це дійсно потрібно. Та, можливо, є труднощі їздити по областям, звичайно, тяжко і дорого, але зараз дітям потрібна допомога і цей проєкт наче спасіння. Заступник директора з виховної роботи навчального закладу Валентина Бондарчук говорить, такі виїзні прийоми необхідні. Краще говорити про це, щоб діти чули, знали, до кого звертатися. Попереджений, значить, озброєний. Пілотний проєкт реалізують у 6 районних центрах, серед яких Калинівка, Немирів, Гайсин, Могилів-Подільський, Жмеренка. У Бершадь поліцейські вирушать наступного тижня. Наталя Колодієва, Дина Овчак, новини ЮА Вінниця.